Російські ракетні удари можна вважати військовими злочинами, адже під вогнем цивільні об'єкти, торговельно-розважальні центри, школи, садочки та навіть житлові будинки. Докази російських воєнних злочинів в Україні збирає Німеччина і закликає українських біженців, які бачили їх на власні очі, давати свідчення. Скільки матеріалів вже вдалося зібрати? Чи проводять кримінальні провадження? І чи вдасться, на думку німців, притягнути до відповідальності президента РФ Путіна? Тетяна Логунова розкаже про це далі. Володимир Путін постане перед судом за воєнні злочини в Україні. У цьому впевнений міністр юстиції Німеччини. Водночас Марко Бушман визнає, це може статися не так швидко. Якщо хтось віддає наказ порушити міжнародне кримінальне право, то цей носій влади потенційно є воєнним злочинцем. Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Путіна. Я сподіваюся і бажаю, щоб він постав перед судом. Я знаю, що для цього нам потрібна наполегливість та терпіння. У перші тижні Великої війни Німеччина теж почала збирати докази воєнних злочинів росіян в Україні. Адже принцип абсолютної універсальної юрисдикції, закріплений в німецькому законодавстві, дозволяє і розслідувати їх, і притягати винуватців до відповідальності. Навіть якщо ці злочини скоєні не в Німеччині і не проти її громадян. На тепер, за даними Міністерства юстиції, німці зібрали понад 500 доказів воєнних злочинів Росії в Україні та опитали 160 очевидців. Відомство закликає допомогти усіх українських біженців, які стали свідками протиправних дій Росії і зараз тимчасово живуть у Німеччині. Люди, яким є що сказати, можуть прийти у будь-який відділок поліції і дати свідчення, підтвердивши їх відповідними фото чи відеодоказами, знятими, наприклад, на мобільний телефон. Кожна фотографія і кожне відео на мобільному телефоні можуть сприяти розслідуванню. Кожен, хто видаляє такі матеріали, лише допомагає російським воєнним злочинцям. Уже проводиться і перше розслідування конкретного воєнного злочину. Німецькі слідчі ідентифікували росіян, яких підозрюють в обстрілах мирних жителів у Гостомелі у березні 2022 року. Встановлені і солдати, що прицільно стріляли по людям, і офіцери, які віддавали такі накази. Якщо ми затримаємо винних, то висунемо їм обвинувачення. А якщо цих людей затримує Україна або інша країна, з якою ми співпрацюємо, то ми надамо докази для того, щоб обвинувачення можна було успішно висунути там. Цього тижня у Берліні відбудеться конференція з міжнародного кримінального права. Головна тема – російські воєнні злочини в Україні. Зокрема, атаки на цивільні об'єкти за допомогою безпілотників. Серед запрошених – делегації з Польщі, Сполучених Штатів та України. Конференція стартує у п'ятницю, 23 лютого, напередодні другої річниці повномасштабного нападу Росії на Україну. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, Німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», єдині новини.